Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Гусейн Махарамов за своє життя уже тричі пережив війну. Він був військовим медиком під час протистояння в Нагірному Карабасі. 10 років тому переїхав в Україну до Луганська. Після окупації міста переїхав до Кремінної, яку потім теж загарбали вороги. Місто методично знищували обстрілами. Чоловік з родиною мусив рятуватися. Переїхавши до Івано-Франківська, кілька місяців безкоштовно лікував переселенців. А нині знайшов роботу і працює сімейним лікарем. Докладніше Ірина Тимчишин. Я ветераниця, от мені ранення, ранення. Гусейнову Махарамову 65. Він родом із Баку. Під час війни в Нагірному Карабасі був військовим медиком. Він познайомився із жінкою з Луганська. У пари народилася донька. Гусейн настільки закохався, що 11 років тому погодився на переїзд до України. Та уже за 2 роки довелося покинути домівку, бо рідне місто окупували росіяни. Руська Федерація варварська нападала. Україні, яку 90% українців не вірили цього, ну я вірю. Я кавказом знаю їх лицо, їх, як вони, о чому вони можуть творити. З області родина виїздити не хотіла, тож знайшла прихисток та роботу у Кремені. Тепер від їхнього будинку уже нічого не залишилося, як і від міста. Росіяни розбомбили геть усе. Подвали і бомбять, бомбять це страшно. Ну, коли я підвал бачив, що бетон уходить, і я жену сказав, що дружину сказав, що нам треба йти. Коли усією родиною торік, 10 березня, тікали з рідної домівки, дорога через Бахмут увесь час прострілювалася. Від чергового удару в машині вибило заднє скло. І такий удар, двоєтажний дом, нет, все це ударилося. Я направо взяв і потім пішов, і ззаду ударився. 6 ударів у нас було. Повний бак бензину, горючого, все повне. Ми сидимо в машині, моя теща і моя дружина. У холодній автівці вони доїхали до Дніпра. Лікареві Гусейну запропонували податися до Мюнхена, але він відмовився і обрав Івано-Франківськ, бо тут колись жила його бабуся. Знайшовши прихисток, чоловік разом з дружиною завантажився ліками і поїхав назад до Кремінної рятувати тих, хто там залишився. Вони мені пишуть, що доктор, ліка нету, аптеки нету, ми від давлення просто ліка нету, ми вмираємо. Як повернувся назад у Франківськ, разом з дружиною пішов волонтерити. 3 місяці Гусейн у цій клініці без коштовно оглядав, консультував та лікував таких же переселенців, як і він. На прийом до сімейного лікаря Гусейна прийшов якось і Шахрат. Він з Миколаєва. В день 26-30 ракети бросають недалеко від дому, всі дома літають. Ну, я б вже терпів би, як у нього. Діти б не терпів би цього удару. І бачив, здесь вивіска висить. Написано, що є і біженці, оказують допомогу безплатно. Все. Я почитав, 100 днів я сюди прибув. І я дуже довольна, і моя сім'я довольна. Торік у цю клініку по допомогу звернулося понад 2,5 тисячі переселенців. Вони потребували не лише медичної, а й психологічної підтримки. Коли людина приходить, а терапевт вже розуміє, в якому випадку краще ще консультація психолога, і він радить консультацію психолога, який знаходиться в кабінеті поряд. Лікар-біженець має посвідку на проживання в Україні, а ще турецькі і азербайджанські паспорти. Але полишати нашу країну не збирається, бо відчуває, потрібен саме тут. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ», єдині новини.